26 липня у Тернополі пройшла багатолюдна молитовна хода під назвою «Стація митрополита Андрея», присвячена 150-літтю з дня народження Андрея Шептицького та тисячоліттю від смерті святого князя Володимира. Миряни пройшли від архікатедрального собору непорочного зачаття Пресвятої Богородиці центральними вулицями Тернополя до набережної Ставу. Учасники ходи разом молились за мир та спокій в Україні. Українцям не раз доводилось відстояти свій вибір. Це вибір не відстояли під час добуття незалежності, це вибір не відстоюють зараз, коли зброя в руках змушені піти захищати українську державність. А Господь Бог завжди був поруч з нашим українським народом в самі драматичні часи. І тому я впевнений, що і зараз Він дарує нам силу, мужність і волю здобути перемогу, відстояти єдність української землі. У Тернополі розпочали будівництво нової тролейбусної лінії на масиві «Дружба». Вона зв'яже тролейбусним сполученням густонаселений район вулиці Лучаківського. Довжина нової тролейбусної лінії становитиме 1 кілометр 200 метрів. Вона проляже від вулиці Бережанської через вулицю Лучаківського та Будного і завершиться на вулиці Тролейбусній. Нова тролейбусна лінія запрацює вже з 1 вересня, запевняють в міській раді Тернополя. Впродовж 3 днів депутати Херсонської та Тернопільської міських рад обмінювались досвідом. Народні обранці з Херсона приїхали до Тернополя у рамках програми, яку організовує Міжнародний республіканський інститут. Закохався в ваше місто. Ви говорите по-русски чуть-чуть. Тому що, чесно, перший раз в місті побачив красоту, парк, озеро, дітки. Все таки, ну, класний город і чистий. Ну, далі ми не ходили на окраїни, обманувати не буду, але те, що ми бачили, ну, вокзал, центр, парк, озеро – просто супер, просто безумно. Вийду свого мера тепер мучити, є що йому розказати о Тернополі. На екскурсію в мерію прийшли найменші тернополяни – учасники дитячої школи «Дивосвіт». Ініціатор її створення – відома спортсменка Ліля Проць. Учасникам дитячої школи «Дивосвіт» під час екскурсії до Тернопільської міськради розповідали про міста, побратими Тернополя та про те, як мерія працює. Маленькі тернополяни побували в гостях у міського голови і навіть пробували себе у кріслі очільника міста. Може, років через 20-30, Марічка, загадуй бажання. Так, я собі точно сподобався. У 2011 році для хірургічного відділення 2-ї міської лікарні придбали сучасне обладнання «Ангіограф». Це унікальний комплекс для діагностики, лікування і оперування пацієнтів із судинною патологією. Завдяки операціям, які проводять без розрізів та загального наркозу, зменшили смертність пацієнтів, зокрема від інфаркту міокарда. За кілька років воно створені операційній прооперували близько 2000 пацієнтів із захворюваннями судин. Запровадження цієї методики завдяки, скажімо, і сприянню і адміністрації міста, і адміністрації нашої лікарні дали змогу практично вперше за останні 25 років зменшити смертність від гострого інфаркту міокарда приблизно на 5%. Що це означає? Це приблизно 30-40 хворих додатково врятованих кожного року. Нині у 2-й міській лікарні відділення рентгено-ендоваскулярної хірургії запрацювало повноцінно. Тут зробили капітальний ремонт, облаштували 10 палат та придбали необхідне обладнання. Раніше працювала як служба, тобто операції виконувалися, але була потреба збільшити кількість операцій, збільшити кількість пацієнтів, які мали б можливість після операції тут пройти лікування. Саме тому було дано додаткові кошти на проведення ремонтних робіт і облаштування відділення. Цьогоріч капітально відремонтували і операційні зали у лікарні швидкої допомоги Тернополя. Тут замінили вікна та двері, усі комунікації, освітлення та встановили кондиціонери. На це з міського бюджету виділили близько 250 тисяч гривень. В операційному блоці проводиться десь від 3,5 до 4 тисяч оперативних втручань. І ремонт в операційному блоці не проводився на протязі останніх 20 років. Тут проводять травматологічні та хірургічні операції. Операційні забезпечені унікальним обладнанням. До прикладу, завдяки цьому апарату минулоріч тернопільським медикам вдалося відновити повністю ампутовану руку пацієнта. А для астматиків та пацієнтів з хворобами серця завдяки цьому апарату вводять наркоз через спеціальну маску. У лікарні швидкої допомоги також відремонтували рентген-кабінети, які щорічно обслуговують близько 10 тисяч пацієнтів з міста та області.
У третій міській лікарні капітально відремонтували пральну. Придбали 3 нових пральних машинки – центрифугу та парогенератор. Тепер у місті працюватиме єдина централізована пральна для всіх лікарень. А завдяки встановленню електричного парогенератора тут зекономлять немалу суму грошей та повністю відмовляться від використання газу. Окрім більшої потужності та зменшення споживання енергії, каже міський голова Тернополя, завдяки новому обладнанню значно покращиться і якість прання. Також цього року у Тернополі планують відкрити 2 амбулаторії з надання первинної допомоги на проспекті Степана Бандери та вулиці Бродівській. Впродовж минулого тижня тривали ремонтні роботи на багатьох об'єктах в місті Тернополі одночасно. Це і двори, прибудинкові території, тротуари, бульвари і набережні. Зокрема, прибудинкові території ремонтують у дворах будинків за вулицями Фабрична 3, Фабрична 5, Вишнівецького 3, Київська 10, Мурзенка 1. Уже завершили ремонтувати двори на вулиці Козацька 7, проспект Злуки 39, бульвар Данила Галицького 4. Тривають капітальні ремонти міжквартальних проїздів на вулицях Вербицького 4, Коновальця, Карпенка 22 та вулиці Мурозенка і бульварі Дмитра Вишневецького. Продовжують капітально ремонтувати тротуари. Розпочали роботи на транспортній розв'язці вулиці Тарнавського, Симоненка, Володимира Великого. Завершили ремонтувати тротуар на вулиці Лепкого до дошкільного навчального закладу номер 27. Також завершили капітальний ремонт дороги по вулиці Текстильна. Тривають капітальні ремонти вулиці Танцорова, вулиці Шпитальна і вулиці Живого. Ремонтують і зливну каналізацію на провулку Липовому. Продовжують ремонтувати спортивні майданчики на вулиці Орлика 4-5 та бульварі Данила Галицького 28. Триває капітальний ремонт і реконструкція бульвару Куліша, бульвару Дмитра Вишневецького, набережної Тернопільського ставу. Крім того, завершуються роботи по ремонту і реконструкції мостиків в парку Тупільчі. Тривають роботи капітального характеру зупинки поруч з Палацом культури Березіль.